Доброго дня, шановні друзі. Жора, вітаю. Привет. Радий бачити. Ось цей незвичайний транспортний засіб сьогодні під тобою. І дізнаємося, а що ж воно? Коротше, це скутер. От, звичайний скутер, японський. Honda Zoomer. От, який колись їздив по Японії. Потім попав до нас з контейнерами в Україну. І це був звичайний 50-кубовий скутер, на якому їздили, там, не знаю, японці. Ось. І хлопці з Києва, мій кореш, Мельник, привіт. Чи вони цього скутера зняли мотор, зняли половину запчастей і всунули сюди звичайний китайський 150-кубовий мотор, який валить дуже смачно. Тобто, коли ти під'їжджаєш на світофор, ти стаєш, і думаєш, це якийсь звичайний скутер, ти даєш газку і все розумієш, що це не звичайний скутер, а це скутер, який валить, ну, так, добренько. Тобто, сотку він їде. Ось, тут було перероблено заднє колесо. Це у нас, в народі кажучи, розварка. От, помальована дуже прикольним таким шрифтом. Я не знаю, що це за шрифт. Це, типу, якийсь, не знаєте, якийсь єгипетський, турецький, щось, типу, не знаю, щось таке. Ось, перероблений вихлоп, типу, під Акраповича. Я думаю, багато хто знає, що таке Акрапович. Тут у нас знаходиться бак у мене в ногах. Бак десь літрів на 5-6. Ну і цього бака вистачає, тому що тут 2 літра пального. Ось, я на ньому катаюсь, це така чисто іграшка, яка мені дає емоції, враження. Ось, ну, якось і все. Ну, як таких їх дуже мало. Скажи, будь ласка, воно продається? Ну, на даний час я не продаю його, але все можливо. Який цінник мені можуть запропонувати за нього? Ось, ні, я дуже люблю різноманітні якісь штуки. І мотоцикли, і велосипеди, і машини. Ось, але зараз ця штука, ну, дуже дарить круті емоції, тим паче зараз літо, зараз кайфово на ньому ганяти. Ну, от він маленький. Такої штуки я принаймні ще не бачив. І коли ти на ній їдеш, виглядає, ну, ефект на 100%. Так, да, його називають, от це ще Honda Zoomer, але його в народі не називають Zoomer. Ой, Zoomer, Rucus, Rucus. Можете загуглити таке назва, така Rucus. Це от саме цей скутер, який занижений, у нього рама. Ну, якось Длінша, да, длінша стала. Ось, тому от його називають в народі Rucus. Ну, це, типа, така традиційна японська іграшка. Ну, клас. Дякую, гарних емоцій бажаю. Друзі, я вам нагадую, обов'язково треба підписуватись на канал і ставити вподобайки цьому відео. Хай щастить. Давайте.